закарпатський письменник, який живе в Арабських Еміратах. Цікаво, правда? Тарас Ващук презентує свою книгу «Україна в пісках» у Мукачеві. Про що оповідання письменника? З кого писані герої? І, власне, як це жити українцю у розкішному Дубаї? Ідемо дізнаватися. Тарас Ващук – колишній закарпатський журналіст, публіцист, поет і письменник. Родом він із Франківщини, проте 15 років жив, навчався та працював в Ужгороді. На момент виїзду із країни працював заступником редактора в обласній газеті. Це був 12-й рік, 2012-й. Настільки депресивної, апатичної атмосфери безнадійності, мені, наприклад, важко уявити. Оця психологія хабарництва, психологія рішал, психологія кумівства – вона тут просто є сенсом життя. Хабарництво є всюди, але тут це просто, ну, без нього ніяк. Мені не було важлива настільки зарплата і сама робота. Мені було важливо якраз, що я хотів довести собі і довести своїм знайомим тут в Україні, що працювати чесно – це круто. Дуже багато людей, більшість моїх друзів і моїх знайомих, вони не сприйняли це. Тому що я був заступником редактора в обласній газеті, і мені казали, що ти їдеш арабам хвости крутити простим касиром. Я їхав касиром duty free на $700 зарплати. Тоді це було при доларі 8. Я здійснив свою таку одну із мрій. Я працював чесно. В мене був контракт. В контракті була прописана зарплата. Вона приходила вчасно на карточку такого-то, такого-то числа. Найперше за кордоном Тарас працював звичайним касиром в одному із найбільших аеропортів світу. Каже, було складно. Однак за рахунок того, що англійська у нього на професійному рівні, згодом отримав підвищення. Мені рекрутери тоді сказали, що ми тобі даємо гарантію, що ти більше 6 місяців на касі не протримаєшся. І настільки в них, вони пояснили, яка в них система, приблизно пояснили. Ми тоді навіть не могли уявити, настільки там все розположено до того, що люди, які, в яких підвішений нормальний язик, у мене була дуже велика перевага. Я магістерське звання по англійській мові маю. Доводилося шукати, дуже швидко шукати роботу. І оскільки там чітке правило, 30 днів тільки може людина після завершення роботи, якщо ти там не працюєш, тебе там депортують. Мусив залишити країну. Тому там немає старих людей, тільки араби, місцеві жителі. І там немає жебраків. Тому що жебраками дуже сильно борються. Якщо якась людина пробує десь просити милостиню, і зразу приділяють. Якщо в тебе немає робочої візи, це депортація. Українців в Еміратах не так мало, каже Тарас. І що найважливіше, там усі родина. Наша діаспора дуже дружня. Окрім спілкування, навіть вдається займатися благодійністю. Ми були розрізнені, і ми не були дружніми. І колись, взагалі, в домайданні часи, психологія українця була моя хата з краю. А потім якось оця війна, оці незгоди, вони об'єднали. Українці, не тільки українці в Україні, за якусь таку певну ідею можливості розвитку, так? Тобто за те, що там революція гідності, за що боролися. Так само і в Еміратах. Ми зрозуміли, що ми мусимо об'єднуватися, тому що тільки ми самі зможемо якось підтримувати один одного. І почала функціонувати група у Facebook з одноіменною назвою «Українці в Еміратах». Мені випала така честь бути одним з лідерів цієї групи протягом десь року. І ми то досить багато чого встигли, і досить багато чого зробили. І навіть в Закарпатті є два проекти, до яких ми доклали своїх зусиль благодійних, ми допомагали дітям в Віршавському районі. Є дуже багато проєктів культурних, спортивних, що ми збудували собі часточку отої України там. І нам там досить комфортно, тому що коли я приїздив перші роки, було дуже самотньо, ну, лежалося на рівному місці. Ти не знав, не міг ні з ким порадитися толком. Ти йдеш, наприклад, в п'ятницю в метро, в тебе зустріч запланована, а воно не працює. Ніхто тобі того не сказав, що в п'ятницю, воно працює з першого дня. Поки про повернення Тарас не думає, але каже, що приїздить в Україну частенько. Ось так воно – жити зовсім іншим життям. Працювати на серйозній посаді у впливовій компанії на іншому кінці світу, але пам'ятати про Україну, описувати її у книгах і знати – вдома завжди чекають.